Напередодні Дня захисників і захисниць України, який цього року відзначаємо 1 жовтня, в Коростенському міському ліцеї номер 4 відбулася всеукраїнська акція «Калина пам'яті». Акція ініційована платформою пам'яті «Меморіал». Це захід вшанування загиблих вояків у освітніх закладах України. Її мета – висадити калинові алеї пам'яті героїв на подвір'ях шкіл по всій Україні. Цього дня міський ліцей вшанував пам'ять 13 загиблих воїнів випускників. Плине кача, боти сині. Плине кача, боти сині. Дійсно, сьогодні і величне свято, яке ми відзначаємо, і разом з тим це пам'ять про загиблих, тисячі загиблих за нашу українську державу. І Калина це як символ, адже Калина потребує сонця, землі, води. Саме наші герої, випускники, учні 4-ї школи, гімназії 4-ї, нині 4-го ліцею, захищали і боролися за те наше світле небо, за рідну землю, за сонце, щоб воно було мирне і щоб Україна процвітала. Тож вічна їм пам'ять, вічна їм слава. І в наших серцях, в нашій пам'яті вони залишаться навічно. Акція «Калина пам'яті» допоможе зберегти спогади про всіх полеглих героїв. Кожен кущ символізує одну загиблу людину, що віддала своє життя за Україну, за кожного з нас. Я хочу ще раз висловити слова нашої глибокої шани, поваги і співчуття батькам, рідним і близьким наших захисників, наших славних земляків, які віддали своє життя, захищаючи нас з вами. Я хочу закликати усіх до єднання, до толерантності і взаєморозуміння. Це дуже важливо сьогодні. Це було важливо і в мирний час, але сьогодні це надзвичайно актуально. Єднаємося, шануємося, віримо в наші славні Збройні Сили України, Сили територіальної оборони, віримо в міць нашої держави і всі разом до перемоги. Слава Україні! До акції долучилися й родичі загиблих випускників-воїнів. Рідних запросили загорнути ямки біля саджанців та пов'язати жовто-блакитні стрічки. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я болю за волю, пішов на личинь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Директор ліцею Олександр Дзига та народний депутат України Володимир Арешонков встановили пам'ятну табличку на знак вшанування загиблих захисників і захисниць України. Слава Україні! Слава нації! Україна! Боже все!